Сьогодні, 27 березня, було засідання знову обласної комісії ТЕПТНС. Там протокол ми ще не отримали, але буде передбачене спільне рішення для всієї області, для всіх ринків області. І з слів, тобто всі продуктові ринки області будуть припинять свою роботу повністю, за виключенням оптової торгівлі на ринку добу. 26 березня так само була комісія обласної, обласна комісія ТЕПТНС, де відповідно до постанови Кабінету міністрів було знято обмеження на торгівлю продуктових ринках. Угу. Тобто це обмеження було знято на рівні держави і на рівні області. Ми отримали цей протокол і, в принципі, запустили торгівлю з певними карантинними днями і з певними обмеженнями по часу.